Доброго дня. Хочу поділитися досвідом активної експлуатації даної болгарки на протязі 1,5 роки. Користувався нею дуже активно. Бувало по 2-3 години. Вона працювала без перестанку. Як різав нею, так і шліфував шліфувальним кругом, їжаком чистив ржавщину. За цей час поломок взагалі ніяких не було і навіть не намічалось. При роботі вона не гріється, ну як гріється, то градусів 30 не більше. Кріплення проводу, як бачимо, ніде не потріскалось, нічого не відпало. Щітки навіть не знаю, де вони стоять, бо вони працюють і нема чого до них заглядати. Редуктор я розбирав, дивився на мастило, яке воно там. Воно таке ж жовте, як було, коли воно було нове, таке і залишилося. Слідів зносу на шестернях нема ніяких. І працює вона так справно, як і працювала, коли була зовсім новою. Словом, болгарка варта уваги. Можу рекомендувати. Дякую.